Всім доброго дня, багато вже хто користується, багато хто хоче придбати, думає над цим. Ось такий от секатор для щеплення плодових дерев. У мене це вже буде другий сезон, як я використовую цей секатор. В принципі, річ непогана, але виключно для особистого використання. Тобто для професійного садівництва, коли потрібно робити там щеплення тисячами, грубо кажучи, або там хоча б сотнями, то цей секатор не підходить, тому що він трішки, скажімо так, любительський. В принципі, до цього секатора особливих претензій нема за його ціну. Але спочатку, напевно, почну не з цього. В комплекті з секатором йдуть різноманітні ножі. В основному ось такі, V-подібні вони, ось так, мабуть, краще буде видно. V-подібні. І два ножа, до речі, десь є. Ага, от ще один, ось такий майже. Але я ними не користуюсь, тому що вони мені не подобаються. Після використання цього ножа, підщепа і щепа просто не тримаються вкупи, тому я їх не використовую. Я використовую ось такий, Омега-подібний. Ось бачите, там відтиск, ось тут, ось цього ножа. Один недолік цих ножів в тому, що вони йдуть абсолютно тупі. Тут ніби щось якби натяк є на загострення, але це загострення абсолютно не допомагає. Тому я підточував свій ніж. І ось зараз, незабаром вже починається новий сезон, я хочу підправити свій ніж. Він трішечки підтупився, просто трішки, знаєте, навести гостроту. Розберу зараз секатор і покажу, як я загострюю на цих секаторах свої ножі. Постелив я білу серветку, щоб вам було добре видно. Ось ніж, ось такої він форми, омега, бачите? А для порівняння, ніж, який я не використовую. Тобто, якщо використовувати цей ніж, вставляючи підщепу в щепу, вона стоїть просто вже сама по собі. А потім, якщо її мотати, фіксація супер. Але, бачите, отут з однієї сторони ніби як є натяк на загострення, але тут лезо тупе. А ось тут я вже його трішки якби підгострив, і воно гостре, і доволі непогано ріже. Як я гострю, загострюю ножа такого? Беру надфіль круглий. Не звертайте уваги на різницю в руках, бачите? Ця рука нормальна, ця така якась незрозуміла, як курця. Це я кожен день чищу морку на сік, на фреш, і вона стала жовта від каротину. Беру надфіль і починаю. Ось тут навіть зручно, бачите, вона заходить сюди, надфіль, він круглий, і починаю з середини, по всій довжині ножа, а потім знаружи, по всій довжині ножа, ось так проходити, і таким чином загострюю ніж. Він стає гострий. Супер. Після того, як я ніж обробив надфалем, я переходжу до більш тонкої заточки. У мене є такий брусочок, це кусок ламінату. На нього наклеєно на двосторонній скотч наждачний папір для металу. 1500 написано на ньому. І потім я починаю ще працювати на цьому папері чуть-чуть. Трішечки так працює. Після цього переходжу до завершальної роботи, беру шматок наждачного паперу, наждачний папір для металу, 1200. Ось такий він вигляд має. Відрізаю шматок, відриваю шматок, згинаю ось таку от трубочку, ну отак от згинаю, не трубочку, а ось таку штуку. Вставляю всередину в ніж, ось так воно виглядає все, і починаю вже доводити спочатку з середини по всій довжині леза, а потім ззовні. В кінцевому результаті виходить гостра поверхня ножа, і він у мене вже зараз готовий до споживання. Тепер залишилось ніж витерти і можна використовувати за призначенням.
Ну все, секатор я склав. Ніж я підправив, ніж гострий. Так. Тепер інструмент готовий до роботи. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.